У Хусті відбувся справжній бізнес-вікенд. Вперше на Закарпатті стартувала бізнес-платформа, участь в якій взяли з півсотні найкрутіших спікерів та представників бізнес-простору. Бізнес-івент покликаний насамперед перезавантажити та мотивувати, адже регіон заслуговує на розвиток у всіх сферах діяльності. Відтак, аби зрозуміти всі аспекти ринку, на якому працюєте, знати, хто ваш клієнт і як вести себе із вже сформованою цільовою аудиторією, а також як розвивати власний бізнес і мати при цьому чітку картину впровадження ідей та правильну маркетингову стратегію для позиціонування бренду, і провели першу бізнес-платформу на Закарпатті. Ідея виникла ще минулого року, коли ми починали схожий концепт робити з рестораторами. Просто зараз якби питання трохи ширші, в цілому, загальному для бізнесу. І платформа рестораторів, і бізнес-платформа, і івенти для маркетологів – це все, по великому рахунку, кулуарні речі. Тобто такі клубні, я б навіть сказав, це 50-60 до 70 людей. Дводенний проект під одним дахом зібрав спікерів міжнародного рівня. Ділилися досвідом із місцевими підприємцями. Це маркетологи, це люди, які займаються брендами, це люди, які займаються професійним підбором кадрів, це люди, які займаються якимись діджитал-проектами. Катерина Балановська, директор однієї з найпотужніших консалтингових компаній в Україні, розповіла про 7 точних кроків побудови системного бізнесу і відкрила для учасників реальні працюючі кейси, які приносять власникам гарантований приріст фінансових показників. Сьогодні я говорила, что в каждой компании должны быть цели. Я говорила, что должна быть прописана и четко разработана организующая схема, структура компании, статистики. То есть каждая функция, которая есть в компании, должна быть измерима. Маркетинговий стратег Аліна Середіна розкрила на майданчику дві топові бізнес-теми. Перша – CRM-стратегія за 60 хвилин. Зокрема, які можливості вона дає і як її вибрати. Це стратегія по взаємодійству з своїми клієнтами. Як зробити так, щоб ваш клієнт був щасливий. А если с технической точки зрения, это очень четкое структурное формирование информации о своих клиентах в системе, умение с ней работать, умение правильно взаимодействовать, сохранять бюджеты и работать эффективно. Консультант CRM та автоматизація маркетингу на платформі проінформувала про ще один маркетинговий інструмент – програму лояльності. Розповіла, як саме її розробити, аби вона була цікава передусім клієнту. Стратег зазначила, що наразі вже є 10 видів працюючих таких програм. А спікер Поліна Федотова, старший керівник проєктів у кадровому агентстві, поділилася з учасниками івенту, як шукати зірок або як правильно підібрати співробітників. Нужно понять, какие ценности вообще есть в компании, путем опроса своих сотрудников, почему они работают в компании, за что они ценят своих работодателей. Когда есть понимание ценностей, можно подобрать именно тех сотрудников, которые будут надолго в компании. Окрім спікерів, тут була присутня чимала кількість підприємців, а також локальних виробників, титульних партнерів і не тільки. Формат заходу включав лекції, дегустації та панельну дискусію. Кожен учасник почув багато реальних кейсів, надихаючих історій та корисних інсайтів. Ну, мені все дуже подобається. Я приємно дуже здивована рівнем організації заходів, рівнем спікерів, які до нас привезли, Більше про дводенну бізнес-подію на Закарпатті дивіться у підсумковій програмі.